Вітамінні, червоні, вже солодкі, як мед. На Закарпатті наповну плодоносить полуниця. Продавці на ринках переконують, ягода смачна та корисна. Клубніка із Олешника, Виноградівський район. Зараз свіжа туди йшла, з теплиці. Вже буде і на дворі скоро. Достигає. Дозріла полуниця і великий Купані. В Івана цілих 3 полуничних парники. Каже, цьогоріч ягода дозріла раніше звичного. То сяде, я ще не дуже достигли. Файні такі. Трешка. Таку прошу. Прошу пробувати. Наразі дозріла тільки теплична полуниця. Однак після травневих свят чекають врожай і ґрунтової ягоди. Цього року трохи підпортили нам пізні заморозки, але в основному і так бачу, цвіте непогано. Я думаю, десь тижня два можна очікувати перші ягодки. На Виноградівщині сприятливий сонячний клімат, тому ягоди в відкритому ґрунті дозрівають тут найшвидше в Україні. Наразі ціна за кілограм – 150 гривень. Однак із появою ґрунтової полуниці аграрії обіцяють зниження цін.